Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Перевізники Хмельниччини вийшли на Майдан. Про що домовились із головою облдержадміністрації? 300% доплати за лікування. Скільки отримали медичні працівники області за лікування хворих на COVID-19? Історія одного експонату. У Хмельницькому розповіли, що пов'язує український фотоапарат із Німеччиною. Сотня перевізників з області зібрались сьогодні на Майдані Незалежності у Хмельницькому на підтримку всеукраїнської акції протесту. Про це Суспільному каже один із організаторів акції Сергій Говоровський. У патрульній поліції, яка слідкувала за порядком під час акції в обласному центрі, нарахували 80 учасників, сказала Суспільному лейтенант патрульної поліції Марія Брилко. Що саме вимагали учасники акції та чи почула їх влада, дізнавалась наша знімальна група. Від 18 березня працівник транспортного підприємства «Хмельницьктранс» Сергій Говоровський перебуває у вимушеній відпустці через тимчасову заборону здійснювати регулярні перевезення пасажирів. Моя дружина також працює в іншій транспортній організації диспетчером. У нас двоє малолітніх дітей. І на сьогодні стає питання про подальше наше можливе життя і кошти, які треба заробляти. Місяць ще, якщо ми пробудемо в карантині, ті водії будуть знову ж там, де наші всі заробітчани. За його словами, вирішили звернутися до представників облдержадміністрації з певними вимогами. Якщо їх не почують, виходитимуть на Майдан знову. Щоб все-таки обласна державна адміністрація, як організатор перевезень, як орган виконавчої влади на місці, все-таки звернулася до уряду з пропозицією, щоб нам також послабили ці карантинні заходи, дали можливість перевозити сьогодні в автобусі 8, 10, 12 людей. Ми розуміємо проблему, ми не кажемо, що нам там треба сьогодні і все зразу. Ми хочемо потрошки відновлюватися. Хмельничанка Тетяна Слащук – підприємець. Прийшла на Майдан підтримати перевізників. Це, що вони просять, то просимо ми. Бо в нас от відкрили базари в людей, і люди не можуть туди добиратися. Нам перевізники – це наші артерії, ну і клієнти теж. Якщо вони нам не підвезуть клієнтів, то хто буде купляти? Без транспортного сполучення хмельницькі ринки мертві, вважає заступниця голови профспілки захисту підприємництва Віра Ніцевич. Немає під'їзду людей, покупателів, і тому ринки, от вони вчора відкрилися, але люди простояли майже 90%, ніхто нічого не продав, тому що немає покупців. Ринок без покупців – ніщо. Ми всі взаємозв'язані з транспортом і ринки. Перевізників запросив до себе голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Повноваження в нас не такі, щоб ми могли там скасовувати або впроваджувати щось відносно саме перевізників. Але принаймні ми є тими людьми, які представляють тут Кабмін, президента, і ми готові передати ваші вимоги так само до відповідних інституцій. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, Міністерство інфраструктури розробило план відновлення регулярного пасажирського перевезення в 3 етапи. З 22 травня планують запуск міських автомобільних перевезень, крім маршрутних таксі, та приміських перевезень у межах одного району. Другий етап, що, ймовірно, розпочнеться з 29 травня, передбачає запуск внутрішньообласних перевезень, внутрішнього авіасполучення, а також вихід до 50% приміських поїздів і 42 пари поїздів далекого прямування категорії «Інтерсіті», плюс «Станічний експрес», та запуск з 9 червня міжобласних і міжнародних автомобільних перевезень, зокрема маршрутних таксі. З 12 червня планується запуск 100% приміських поїздів, які курсуватимуть у світлий час доби, а також усіх пасажирських поїздів згідно із графіком. Третій етап передбачає запуск поїздів міжнародного сполучення та сезонних поїздів, запуск міжнародного авіасполучення до країн, що зняли обмеження в аеропортах для прийому або ж від правки міжнародних рейсів. Однак цей план ще не затверджений Кабінетом міністрів і може змінитися. Свою роботу розпочав ринок із продажу непродовольчих товарів «Кооператор». Людей тут небагато через відсутність міжміського транспортного сполучення, каже заступник директора ринку Валерій Гунько. Як тут дотримуються карантинних вимог, бачила знімальна група Суспільного. Подробиці далі. Приватний підприємець Дмитро Ржевський має власний магазин, де продає фарбу. Під час карантину його діяльність була заборонена. Чоловік розповідає, через мережу інтернет товар не продавав.
Ми не намагалися продати через інтернет, тому що ми знаходимося підприємці першої, другої групи тут в основному. І якщо карантин, то наша діяльність була призупинена. Ми виконували розпорядження Кабінету міністрів. Якщо б ми проводили торгівельну діяльність, навіть через інтернет, все одно треба виписувати якісь офіційні накладні, і це б впоследстві могло б потягнути штраф. Під час карантину зазнали великих збитків, каже Дмитро Ржевський. Моя діяльність була призупинена цих два з лишнім місяця. За що жив? Ну, за збереження, які в нас не так багато. Дуже важко, тому ми дуже раді, що ринок відкрився. Це дозволить нам працювати і утримати свої сім'ї. Дмитро розповідає, на ринку немає великого скупчення людей. Чоловік пов'язує це із відсутністю транспортного сполучення. Основна маса покупців у нього з районів. Яких карантинних вимог дотримується у своєму магазині – далі. Два рази в день проводимо дезінфекцію миючими засобами поверхонь, де, можливо, люди касаються. Також є на вході антисептики для людей. Хмельничанин Микола Слободянюк каже, вимушений йти на ринок. Усі засоби індивідуального захисту має, тому вважає, що це безпечно. Давно треба було відкрити. У мене кран поламався, і я вже місяців не можу закритися. Заступник директора ринку із продажу непродовольчих товарів Валерій Гунько розповів, як дезінфікують територію ринку. Кожен день дівчата прибирають, роблять вологе прибирання, і після цього ми своїми силами, дезінфектором, хімічним розчином наноситься це все на асфальт, на ручки. На території ринку знаходиться понад 300 торговельних точок. Проте з моменту відкриття не всі вийшли на роботу. Проблема в тому, що транспорту немає, добиратись тяжко. Є люди, які працюють, живуть в районі, працюють тут в нас, їздять і добираються, хто як може. Є вікова категорія, більше 60 років, стараємося не допускати. Перед кожним кіоском є розмітка, за її межі не можна виставляти товар та пускати покупців, каже Валерій Гунько. Дотримання карантинних вимог контролює адміністрація ринку. Кожен ФОП підприємець попереджений в тому, що він несе індивідуальну відповідальність за недотримання санітарних норм. І в разі недотримання санітарних норм ми просто спочатку ласково попереджаємо, потім другий раз ми составляємо акт і вплоть до позбавлення торгового місця. Контроль над дотриманням санітарних вимог покладається на обласне управління Держпродспоживслужби, розповідає його начальник Василь Грушко. Якщо виявляються і серйозні порушення, це 17 тисяч штрафу і 34 тисячі штрафу. В кінці дня пишеться такий довідка така про роботу ринку за день. От, якщо він працює, йому дається дозвіл на другий день працювати. Якщо порушення, дається пропозиція про припинення. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькій області два пацієнти одужали від COVID-19. Це мешканці Нетішина та Славути. Про це розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Загальна кількість зареєстрованих випадків в області – 209. З них 56 людей одужало, 8 летальних. 0,3 від окладу замість анонсованих урядом 300% доплати отримали медичні працівники Хмельницької інфекційної лікарні, де лікується основна кількість пацієнтів із COVID-19 з області. Про це розповів Суспільному начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, доплата лікарям розраховували згідно наказу МОЗ. Додає, у ньому при розрахунку доплат міністерство дає вказівку використовувати наказ Мінсоцполітики за 2003 рік, де йдеться про погодину оплату і про 300% доплат мова не йде. Хто і як отримав кошти, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Доплату медики, що працюють з пацієнтами хворими на COVID-19, у Хмельницькій інфекційній лікарні вже отримали. 63 працівники отримали за березень місяць цю надбавку державну в розмірі 114 тисяч надійшли ці кошти. Вони вже отримані на руки працівникам, ну, але максимальна доплата складає не три оклади, не 300%, а максимальна – це 2000 гривень. Тому що згідно тих всіх наказів МОЗу, наказів соцполітики, передбачається доплата за фактично відпрацьований час при спілкуванні з пацієнтом з COVID. Через те не три оклади, не 300%, а максимум 2000 гривень. Головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна каже, персонал закладу отримав доплати за березень.
Ми зараз працюємо над тим, щоб заключити договір на отримання нового пакету по ковід. Мова йде про ці 300%, три вже оклада, які люди мають отримати за квітень. Ми отримали цей пакет в п'ятницю. Зараз ми працюємо, на цьому тижні ми маємо надати документи в Національну службу здоров'я. Суми доплати у медичних працівників за березень були різні, додає Оксана Піддубна. За березень санітарки молодший персонал отримав приблизно там 600-700 гривень, середній десь 1500, там 1700, і лікарі 2-2,5 тисячі. У Шепетівській центральній районній лікарні, де також проходили лікування у березні хворі на COVID-19, лікарі теж отримали доплати. Їх розрахували не за наказом Мінсоцполітики 2003 року, а на основі 331 постанови Кабінету міністрів від 24 квітня 2020 року, де передбачена саме 300% доплата лікарям. Наші медичні працівники за березень місяць отримали доплату в розмірі 300%. Лікарі отримали в середньому за 2 дні 2500, 2200, 2100. Медичні сестри отримали 1500, 1400, 1100. А молодші медичні сестри в середньому отримали за цей період 700-800 гривень. В області наразі намагаються вплинути, аби у Міністерстві охорони здоров'я переглянули систему нарахування доплат медичним працівникам, яка нині здійснюється за фактичний час відпрацьований з хворим на коронавірусну інфекцію. Тобто це за наказом Мінсоцполітики за 2003 рік. Ми звернулися, направили до Міністерства охорони здоров'я, до Кабінету міністрів, пропозицію щодо внесення змін до цього наказу і передбачення саме виплат, якщо ми говоримо за на повний, так би мовити, розмір заробітної плати 300%. Ми це й передбачили пропозицію внести зміни і передбачити 300% до фонду заробітної плати. Сам заклад, він не має права нараховувати по-іншому, тому що є наказ, відповідно до якого вони діють, яким вони повинні користуватися в роботі. У телефонній розмові в Суспільному на питання, чому два медичні заклади на Хмельниччині при розрахунку доплат керувалися різними документами, сказав таке. Там не зовсім вони керувалися різним. Їм розрахунки перевіряв Департамент охорони здоров'я. Є методика розрахунку, яка передбачає 300%. Але є наказ Мінпраці щодо проведення розрахунку 300% відповідно до кількості відпрацьованого часу. Він діючий. Вчора, наприклад, коли заступник міністра охорони здоров'я була в області, вона це підтвердила, що він діючий і ним треба керуватися. І вони вносять зміни зараз у нього, щоб прибрати цю норму. Те, що заклад, якщо він має фінансовий ресурс додатково і хоче медикам додаткову якусь виплату зробити, це вже за кошти самого закладу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, на сьогодні у Хмельницькій міській інфекційній лікарні із COVID-19 перебуває 47 пацієнтів. У Шепетівці ЦРЛ-1 у Славутській з травня лікуються 2 пацієнти. Перший лабораторно підтверджений випадок захворювання COVID-19 на Хмельниччині зафіксували 27 березня у 29-річної хмельничанки, яка повернулася із Австрії. Вона лікувалася у Хмельницькій інфекційній лікарні. Мистецький проєкт «Історія одного експонату» презентували у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. У його рамках у музеї представили історію українського фотоапарату, розповідає Суспільному старший науковий співробітник студії Костянтин Жданов. Як творилася історія одного експонату і як вона пов'язана із Німеччиною, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Ці три фотокамери виготовлені на одному заводі, розповідає старший науковий співробітник Костянтин Жданов. Історія фотоапарата зроблено у місті Київ у 1958 році. Фотоапарат «Київ» – це копія «Contax» німецького фотоапарата. Виробництво почалось у Києві на заводі «Арсенал» у 1949 році. Це апарат 58-го року, 9 років випуску. Перші фотоапарати були навіть з німецьким щитком написано «Contax», але тут написано «Київ». Бачите, як написано? З російською «І». До ювілею заводу випустили фотоапарат із зовсім іншим написом. Через рік до 10-річчя заводу «Арсенал» був зроблений фотоапарат «Київ» з українською і написом латиною, для того, щоб, можливо, був десь на подарунок, на експорт для друзів з Польщі чи Чехословакії, так званого соціалістичного табору. І тут було написано «Виготовлено в УССР». Перша партія цих фотоапаратів потрапила до київського ЦУМу. Продалось декілька там, сотень чи тисяч тих фотоапаратів.
Точно, тому що ніхто точно не знає, скільки їх було продано. Приблизна є цифра. І одразу ці фотоапарати повернули назад з торгової сітки, з магазинів на завод і заставили переробити кришку, назву, латину залишили, якщо ви подивитесь тут, а українське «і» зникло і з'явилось русське «і». 1959 рік. Випускалась фотокамера з різними модифікаціями до кінця 90-х років минулого століття. Я хочу сказати, що це витвір механічного мистецтва. Як би це не було, воно працює, воно жужжить, воно виконує свої функції. Тобто це механізм. І тут більшість цих деталей, він складається там з тисячі, якщо порахувати кожен гвинтик, а то і більше, я не вникав навіть, треба буде поцікавитись. Це все було зроблено руками. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.